Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні. То Микола Давидюк доєднується до ефіру 24-го. Пане Миколо, вітаю вас. Слава Україні! Доброго дня, героям слава, вітаю! Тож, ще раз анонсую для наших глядачів. Високопосадовці та дипломати приблизно 40 країн зібралися на конференцію з обговорення української формули світу в Джиді, Саудівська Аравія. Окремо поговоримо про різні аспекти цього питання і участь Китаю, і доєднання до, ну, скажімо, цього саміту і Німеччини, і з огляду на зернову, звісно, угоду, та й взагалі-то досить цікавий сигнал для Росії. От з якої точки зору хотіли б ви почати? Прошу, можемо заслухати вашу відповідь. Доброго дня ще раз. Дивіться, дуже важливо, сьогодні новина вийшла на New York Times, де заявили про те, що Україна завдає дипломатичного удару по Росії, і Україна якраз шукає можливості знайти додаткові сили в глобальному півдні, з'єднавши його із Заходом, і разом таким єдиним потужним військово-політичним і дипломатичним кулаком завдати удару по Російській Федерації, по російській диктатурі. І це якраз таки непогана історія, в якій Україна дійсно шукає глобальні сили, знаходить ці глобальні сили і, ну, скажімо так, непогано наносить удар. Єдине, що зараз це поки що перший етап, це політико-дипломатичний, а треба вийти і на військовий, щоб це було якраз таки так, сьогодні з цим російським танкером, щоб російська держава просто фізично пішли на дно. Позитивний момент те, що приїхав Китай, це саудити стримали своє слово. От, але теж треба зробити так, щоб не Китай нав'язував там свою волю, і щоб не вийшло, що за підсумками цього саміту раніше Китай займеться її протекторатом. Ну, а тут треба зробити так, щоб якраз таки Китай виступив, наприклад, одним з тих, хто буде позитивно ставитись там до розвалу Росії, до фізичного програшу Росії, до виплати Росії репарацій. Ось це наше завдання. Так, це, скажімо так, робота, її треба робити, їх треба всіх переконувати. Ну, але в будь-якому випадку, типу, від Копенгагена до Саудівської Аравії непоганий об'єм країн зібрано, але, повторюсь, треба дивитися, щоб все, про що говорять, от як говорять там українська формула, так, щоб вона такою і була. Щоб не вийшло так, що ми говоримо про 91-й рік кордони, що ми говоримо про вступ ЄС в НАТО, що ми говоримо про полишення Росією всіх наших територій, щоб потім не вийшло, що на говорили за одне, а потім на столі виявився Будапешт-2. Розумієте? Тому треба читати буде усі екземпляри усіма мовами. Ну, от потрібно буде стежити за кожною буквою і якраз таки отримувати результат, який ми ще не отримували, але який ми так всі разом прагнемо. Я думаю, що ми зможемо оцінити і спрогнозувати певний результат цієї зустрічі з огляду на те, довкола яких саме інтересів з'явились от весь цей саміт, вся ця зустріч, довкола чого об'єднувалися всі ці країни. От, наприклад, CNN пише нам, що Саудівська Аравія хоче дещо більшого, ніж просто мир в Україні. Принц Мухаммед бін Сальман найбільше хоче стабільного нафтового ринку і міцних торгівельних відносин по всій території Перської затоки. Ми розуміємо, що у кожного своя мета. Я хотів би від вас почути, більш детально розкрити цю тему, довкола чого кожна з країн об'єднується, і, зокрема, Китай в тому числі. І, звісно, а який це все ж таки сигнал в підсумку для Росії? Ну, дивіться, дуже важливо, щоб ми досягали не цілі, які хоче Мухаммед бін Салман, да, досягнення миру і стабільності на Близькому Сході. Ну, було б трошки дивно нам їхати туди, щоб стабільності Близького Сходу, чи там, наприклад, як хоче Мухаммед бін Салман високих цін на нафту, або, наприклад, щоб зупинили справу по розслідуванню Хашогі, да, якого він вбив, наприклад, щоб Романа Абрамовича повернули в Лондон, або, наприклад, щоб ще щось сталося. От, ні, наше завдання, воно дуже просте, логічно і зрозуміле, це повернення наших кордонів, це повернення наших хлопців додому з перемогою. Ось це завдання світу натиснути. Нормальні санкції, підтримка зброєю, обрізання російських економічних можливостей по всьому світу.
Ось це ціль. А якщо ми будемо говорити, що в Китаї своя ціль, в Саудівській Аравії своя, наше завдання наших цих політичних радників – це об'єднати країни навколо нас. При умові, щоб вони розуміли одну річ, що якби вони розуміли, що в центрі не ми, а вони. Ось це дуже важливо. Якщо Саудівська Аравія, от вони хочуть розділити пункти виконання, да? Але типу, вони повинні розуміти, що ці пункти треба прописувати так і виконувати так, що начебто в центрі вони. І якщо хтось каже, ну поступіться 20% території, то давайте кожному приміряти. Саудівська Аравія, Німеччина, Китай, там, я не знаю. Ви готові поступити своїми територіями? Ні, не готові. То давайте і нас не змушують. Не треба, щоб нам країни нав'язували щось таке, на що самі вони б не пішли і не йдуть. Ось це дуже важливий момент. Бо, знаєте, Саудівська Аравія – це все прекрасно. Теж велике питання, чому ми в Саудівській Аравії зустрічаємося, не в Копенгагені, як це було. От, яка роль там Абрамовича в тих всіх зустрічах російського олігарха. От, добре, що не запросили Росію, але надто бравадно про це говорять і виставляють на фасад, що теж виникає враження, що і Росія начебто вже і не проти. От, тому треба, скажімо так, вести жорсткі перемовини, об'єднувати світ, але не забувати про наш український інтерес. Ми не поїхали туди комусь догоджати. Ми поїхали туди домовлятися про мир в Україні, але не за наш ресурс, не за рахунок нашої держави чи наших людей. У підсумку, як гадаєте, з чим повернемося з цієї зустрічі? Буде підписаний якийсь там договір, меморандум, щось таке, що може тиснути на Росію? Чи це все буде просто на словах? Тобто поговорили, роз'їхалися, кожен там діє в своєму векторі, в якому обговорили. До речі, наша сторона каже, що хоче розподілити відповідальність між країнами за окремими пунктами формули миру нашого президента. Тобто я так розумію, що кожна країна в ході цієї зустрічі повинна обрати для себе певний вектор, який вона може чи в силах, чи хоче розвинути. Ну, дивіться, ну це теж трошки по дитячий садок, де виходить так, якщо хтось один не дотримався, то вся угода сипеться. Зазвичай угода колективної безпеки, якщо ми про таку говоримо, вона підписується всіма, під всіма пунктами. А не так, що, наприклад, ми кажемо, що Росія виводить війська і кладемо це на Польщу, так? А Китай каже, ми під цим не підписувалися, ми такі речі виконувати не хочемо, розумієте? Тому тут хтось виконує, хтось третє. Це все-таки задача виконання всіх і всього. Бо потім будуть гратися, що казати, слухайте, ми це на себе на відповідальність не брали, а це роблять взагалі інші, а ми з цим не погоджуємось. Ну, тому тут теж не треба зривати. Я думаю, що це проміжна зустріч, це проміжне рішення. Все рівно все найголовніше, воно буде вирішуватися Збройними силами України по результатах нашого контрнаступу. Все якраз таки зараз більше залежить не від дипломатів, а якраз таки від Залужного та його хлопців, які якраз таки на полі бою в прямому значенні знищують Росію, витирають в неї, закопують її в землю. Побувається. Чи, наприклад, коли в акваторії Українського моря Служба безпеки України, да, з цими надводними дронами знищує російські танкери, кораблі і їхні порти, з яких вони випускають снаряди, зброю або топливо якраз таки для їхньої російської зброї. Ось там відбуваються якраз таки реальні перемовини, де Росія чує українські аргументи. Це все-таки річ важлива для засідання ООН, підготувати, з'єднати. Ми дійсно десь пропустили глобальний південь, ми з ними не спілкували. Тому ця проміжна зустріч, вона не треба її переоцінювати, вона не принесе мир. Це не Ялта. Це навіть ще не Тегеран, да, де домовились порізати тушку фашистської держави. Це підготовчі речі, ну, скажімо так, це така дипломатичного рівня, культурно-дипломатичного рівня зустріч. Ну, от, добре, що її взяли під своє керівництво Сполучені Штати. Саліван за тим всім приглядає, типу, дивиться і десь допомагає направити в правильне русло, але теж треба розуміти, що нам дуже потрібна допомога і самого Байдена, і Ентоні Блінкена. Це якраз такі головні апологети захисту нашої незалежності на міжнародній карті. Тому якраз такі і їх теж треба не виключати, і не можна сходитись виключно до одного Салівана. Ну, це все таки повинно бути ширше, коли це всередині Білого дому. Так, тому що ми знаємо, що Саліван все-таки
один з тих апологетів, який хоче йти воювати з Китаєм, ця війна, він вважає, не така важлива. Тут теж може бути певна пересторога, за тим теж треба слідкувати. От, Білий Дім, він різношоросний, він різний. Тому краще, щоб коаліція все-таки була ширша. Зустріч політичних радників. Тут не всі розуміють, правда, що це політичні радники, бо Чехія навіть там запитувала, а кого нам взагалі висилати. Тому що все-таки це не міністри закордонних справ, це не президенти, це не прем'єр-міністри, це радники. Ну окей, радники так радники, але, ну знову ж таки, не треба витрачати час на радників, треба все-таки запускати міністрів закордонних справ, тому що, ну, радники – це така підготовча історія. А ми прям повинні розуміти, що кожну цю хвилину, кожну секунду українські військові віддають життя. От, і ось, ну, знову ж таки, не до радників. Трошки треба, знаєте, не треба гратися в якісь такі підставні історії або історії, типу, ну, не до кінця справжні або відповідальні. І от ви вже сказали про той момент, що перемовини йдуть у Чорному морі, коли наші збройні сили досягають певних результатів. Але Інститут вивчення війни каже, що нема ознак того, що Росія планує повернутись до зернової угоди. Ми також чуємо, що Ердоган з Путіним там будуть начебто зустрічатися. Ось бачимо, що якийсь процес відбувається. До чого він, на вашу думку, прийде? І як швидко? Це я не впевнений, що нам треба з росіянами, типу, чи там їхнє погодження на наш зерновий коридор. Зайшли ж ізраїльські кораблі. Зайшли грецькі кораблі, зайшли турецькі кораблі. Все, от вам відповідь. Давайте тоді кооперуватися з чужими, з іншими флотами, нехай вони заходять, нехай беруть під контроль нормально, інші країни допомагають нам боронити ці торгові судна. І все, давайте наплюємо на цих. Чого ми повинні за ними бігати? Для нас вигідніше, щоб всі бачили, які вони дипломатичні. Щоб всі бачили, наскільки вони неспроможні і непритомні до нормальної світової дипломатії. Дивіться, Китай вже образився. Те, що китайці приїхали в Саудівську Аравію на наші переговори, говорить про одну історію, що вони образились на Росію, бо вона підставила їх по зерновому коридору. Супер! Те, що нам треба. Друга історія. Країни Африки теж приїхали, теж кажуть, ми ображені на Росію, Путін їм там безкоштовно хотів зерно роздавати, Путін їм хотів там золото роздавати. Не треба, верніть зерновий коридор. Україна робила гарні справи. Це теж третя гарна історія. Далі беремо гроші, ми заробляємо гроші, а так Росія всовує свої 5 копійок, десь намагається наші ринки перезабрати, десь намагається там ще якісь речі зробити. Для чого? Нехай світ бачить, що ми самі все це можемо робити. Ну, ООН, зрозуміло, що і Туреччина завжди хочуть притащити туди Росію, в турків там свій інтерес, в ООН свій, ну, типу, член Радбезу, вся історія. Але ООН зараз не здатний забезпечити. ООН не здатний це забезпечити. Друге, Росія агресивно обстрілює наші порти. Яка зернова угода? Нам треба більше цих дронів, хай наші люди донатять на ці дрони, купляємо дрони, знищуємо їхню портову інфраструктуру. Ну, якщо вони пішли на таку історію, ми так само повинні робити. Нічого страшного, знищимо всі їхні порти на це. І закриємо їхню портову історію, де звідки вони будуть. Розумієте, Росія – це така велика тушка, як в динозавра, тупа тушка. І дуже маленький мозок. І воно дуже важко приймає рішення. Це перша історія. Друга, в цієї великої тушки немає виходів до Середземного моря. Немає нормальних виходів. Це, ну, через Фінську затоку вони зерном торгувати не будуть. Тобто в них єдине – це Азов, Чорне море, де вони намагаються там вести якусь активність. Ми давайте теж знищимо все, що в них є. Дивіться, ми, єдина країна в світі, не маючи флоту, знищує чужий велетенський флот. Ми, українці. Ну все так, давайте тоді ще й знищимо їхні порти. Вони ж по наших б'ють, ну давайте теж не будемо соромитися. От, в якийсь момент треба перестати соромитися і знищити ці всі барахолки, ну от і все, закрити питання. Щоб вони навіть не думали, що в них є право на зернову угоду, чи нема права, в них портів не буде, розумієте? Нехай сидять і їдять зерно. Вони ж рік не продавали, півтора роки не продавали, казали, о, собі треба війна, типу, ціни заробимо на тих африканцях, будемо мати гроші. Ну це ж росіяни казали, ну давайте чесно, казали. Ну от, але, типу, ми зараз бачимо, що вони хочуть вже заробляти на цьому гроші. Так, слухайте, якісь такі привередливі вони стали, і війну хочуть вести, і торгівлю. Ні, знищимо їхні і все. Закриємо питання. В світі повинен бути один лідер по поставках зерна. Це ми. Найбільша хлібна держава. Щоб всі знали, що коли вони хочуть їсти, вони в першу чергу згадували Україну. Ось це наше завдання.
ми будемо впливовіші, ніж Саудівська Аравія з її нафтою. Маючи ось цей важіль впливу харчової безпеки, ми будемо і рукопожатні на рівні ООН, і в Африці, і в Азії, і в Китаї, і будь-де, де нам тільки треба буде, розумієте? Ми продаємо найсмачніше і найдешевше зерно в світі. І росіяни там взагалі ніде не стали. Я вам розкрию історію. Росіяни, щоб зайти в одну країну африканську, зараз не буду говорити назву, щоб їх не ображати, вони їхньому президенту платили по 15 тисяч доларів. Чи ж так, в адміністрації платили 15. Ну, от, а потім президент їм виставляв ще окрему цифру в 50. От це росіяни, типу, ведуть дипломатію в Африці, купують їх за гроші. Але, типу, ну окей, заробили, у них своїх там 65. 15 заробила його адміністрація, 50 заробив цей президент. Але коли стоїть питання, а як накормити твоїх людей? Він каже, друзі, дякую за гроші, я вже їх потратив, але, типу, я в Україну. Ну, от вам і відповідь. Тобто вони намагаються десь купляти, перекупати, типу, чудачити. Ну, це росіяни, це просто банда. Ну, от, а ми повинні вести нормальну, солідну, впливову світову дипломатію, ну, от, яку просто будемо підкріплювати атаками наших дронів, щоб в них просто не було спроможності. Дивіться, і це не то, що ми якісь агресивні, чи ми терористи, вони почали цю гру. Ми просто наносимо удари у відповідь. Як сьогодні заявили Малюк в заяві, це законні цілі, і це акваторія українського моря. Тобто ми себе ведемо там, як дома. Ну, тому хай росіяни не переживають, це не останній танкер, який пішов на дно. І взагалі оця балада про російські кораблі, які просто йдуть за Путіним дружним строєм, це прекрасна історія. Я вам говорю, світ буде це обговорювати. Це просто будуть легендарні історії, як країна, не маючи флоту, знищила чужий флот. Це прекрасно. Оце просто наша армада дронів. Це те, що Путін боїться вночі в снах, і коли він в холодному поту прокидається і бігає, шукає Кабаєва. От єдине, що вона живе в другому будинку, тому він її дуже довго шукає. Ну, от, але тим не менше в холодному поту прокидається, кричить, коли йому сняться наші надводні дрони, які знищують просто його бляшанки. Та й взагалі дуже цікавий прецедент, коли за останній час ми так досить серйозно беремо контроль над Чорним морем. І досить ефективно беремо цей контроль. Ви правильно кажете, країна, яка не має флоту, конкретно може знищувати флот іншої країни. Ми будемо за цим спостерігати і всіляко підтримувати, як можемо, і інформаційно, і хто має змогу фінансово. Але я хочу ще поговорити ось про яку тему. Останнім часом в новинах з'являються певні новини про те, що Путін хоче дотягнути до виборів в США цю війну і начебто сподівається там побачити Трампа. І якось, знаєте, так, для нього, можливо, видається якийсь шанс переламати хід цієї гри. Але все ж таки, от як ви дивитесь на цю історію? Ну, те, що він хоче тягнути час, це правда, дивіться, Путін тягне час взагалі з часів Обами. Він пережив Обаму, Трампа, Байдена зараз намагається, і знову хоче дождатися Трампа. Зрозуміло, що Трамп для нього вигідний і лояльний, і за допомогою Трампа Трамп буде грати в мачісто і в браваду, і тим самим розвалювати, наприклад, НАТО зсередини. Да? Ми пам'ятаємо ці історії, коли він там сварився з Британією, з Німеччиною, і намагався, типу, там нав'язувати якусь свою незрозумілу нікому гру. Ну, от, ну, і це все було корисно Путіну, і Путін від цього отримав бонуси, і Путін від цього просто, ну, так, шикарно жив. Ну, от, але я думаю, що Путіну, по-перше, треба фізично дожити. Це перше. Друге, Путіна в самого вибори. І то, як працює українська розвідка в кооперації з розвідками, контррозвідка, в кооперації з розвідками, контррозвідками інших країн, наприклад, деяких острівних, які знаходяться біля європейського континенту, ну, то історії з Гіркіним і Пригожиним – це не поодинокі історії, вони можуть повторити. І вони можуть повторитися більш брутально, більш ефективно, більш прикольно. Ну, от перша річ. Друга річ, яку ми теж повинні всі розуміти. Україна сьогодні теж розуміє чіткий план, що Путіна можна знищити, в тому числі і політично. І давайте чесно, ми можемо там нав'язати свого кандидата в президенти. І він зараз може сидіти десь за кордоном, а потім привеземо і розкрутимо. Друга річ, що теж їх треба штовхати, типу, до зміни конституційного стану. Дивіться, все, що Путін сказав нам, ми повинні взяти цю бумажку, перекласти українською і англійською і змусити зробити його. Він хотів конституційні зміни. Ця війна закінчиться конституційними змінами в його країні. Ми, може, там подумаємо, монархію зробимо. Буде слабкий король і хаотичний парламент. Прекрасно, прекрасно. Я вам більше то скажу, росіяни навіть не зрозуміють, що ми це зробили їм на зло. Вони будуть думати, що нарешті король вернувся, царя вернули.
Можна радіти. Вони ж так мріяли, Путіна царем називали. Ми вернемо їм справжнього, без повноважень. Там буде сидіти і цей. А паралельно Штати, Китай, Британія розділять їхню нафту і будуть собі нею торгувати по всьому світу. От, а росіянам будуть тільки ці, знаєте, те, що після крапки нолі. От, оце буде їхні бонуси, їхні заробітки. Розумієте, світ сьогодні повстав перед дилемою російського тероризму. І Росія повинна бути покарана за всі злочини і гріхи, які вона зробила в нас. І знову ж таки, чи має право Москва, як утворення, диктувати одній шостій чи там одній дев'ятій планети і ресурсам, які там є? А це точно все російське чи московське? А можливо, інші країни теж мають право претендувати. Ну, наприклад, Китай, який там 150 років тому володів частиною території, наприклад. Да? Ну, а тому... Або, наприклад, Штати, які вже показали, що в Росії можуть купляти супервеликі території за 3 копійки за кілометр квадратний. Згадайте, як купили Аляску. А що для цього треба? Треба Росію взяти як і просто бити в той злочин, який вона зробила. Ну, не раджу нашим глядачам і слухачам так робити з тваринами. Тварини гарні. А от Путін – ні. І от його можна взяти в той черевик, який він намагався спаскудити, от якраз такою його обличчям і це робити. Чому? Тому що коли Росія слабка, вона дуже договороздатна. І от коли вони були суперслабкі, вони продали Аляску. Так само можна їх змушувати продавати будь-що інше або продавати ресурси. Я вам нагадаю, що частина російських нафтових компаній належала британцям, належала американцям. Ну, потім вони Ходорковських почали сажати, і там інші процеси почали відбуватися, і Путін собі це забрав. Але їх можна змушувати й до такого. Тому мій меседж в тому, що зробивши Росію слабкою, світ виграє. І світ від цього отримає задоволення. Дешеві енергоресурси, відсутність диктатур, відсутність ядерних погроз. Ну, от, і це треба робити. Формул є дуже багато. Я вам як політолог скажу, що це може бути іспанський сценарій. Те, про що я казав. Що від диктатури до монархії парламентської. Ну все, ні парламент не буде рішень приймати, ні король, все, буде хаос, так як росіяни люблять, і дешева горілка. Щоб вони там бухали, типу, і раділи, що в них знову вернувся цар. Ну от і росіяни ж таки люблять, їм це сподобається. Можуть бути інші сценарії, можуть бути сценарії, от, які були з Радянським Союзом. Це не те, що я видумую ці сценарії, це речі, які були. Подивіться, постфранківська Іспанія тільки так і вийшла з кризи диктатури. Можемо взяти сценарій типу розпаду Югославії. Просто потім треба, щоб НАТО побомбило центр імперії. Це теж нормальний сценарій. Взять Москву, побомбити її нормально, вони це зрозуміють. У них клепка з'явиться в голові, і вони скажуть, все, типу, більше не треба. Ми готові, зрозуміли, що всі ці інші федеративні частини, а це ж теж була федерація, конфедерація, да? Ну, от, і вони сказали, все, типу, хай живуть своїм життям, нормально, прекрасно. Так само може бути такий сценарій. Може бути інший сценарій, як Радянський Союз. Нікого не треба бомбити, нікого не треба. Пишуть самі, що всі Чечні, Дагестани стануть вільними, незалежними. Японці заберуть свої землі, китайці заберуть свої землі. Теж буде нормально. Сценаріїв політичних багато, але нам треба, крім форумів, які ми проводимо щодо звільнення наших територій, нам треба збирати глобальні ініціативи щодо розподілу якраз таки зон впливу в самій Росії. Я, до речі, нагадаю, в Японії зараз якраз дуже скоро буде проходити саміт, який буде називатися Post-Russian World. Ну, от, і це якраз таки світ уже без Росії. Ну, от, і японці збирають там серйозну коаліцію експертів, політиків, ну, от, які будуть обговорювати, як зробити, по-перше, щоб світ був без Росії, а по-друге, як ним управляти, як жити, як, власне, цим всім менеджерити. Це прекрасні речі. Я вам скажу, що не треба боятися приймати політичні рішення. Путін дав легітимність на прийняття антиросійських рішень вплоть до знищення самої Росії, коли почав війну проти України. Дивіться, Гітлер зробив схожу історію з Чехією і з Польщею. Чим закінчив Гітлер? Окей, Єву Браун можемо не трогати, але Гітлера покарати треба. Нехай Кабаєва біжить з дітками в Швейцарію, де вона там живе. Але, типу, Путіна треба покарати, а Росію розділити. Чому політики минулого, такі сильні, як Черчилль, Рузвельт, чому вони приймали ці рішення? А сьогоднішні політики бояться. А що змінилось? Що війна менш кривава? Чи вам війни стали подобатися? Чи, можливо, ви чимось іншим зайняті? Можливо, вам TikTok і Instagram важливіше зараз, ніж реальна політика в реальній Україні і постріли в реальну Москву? Просто якщо ми хочемо жити в сучасному світі і насолоджуватися всіма благами науки, медицини, реально класний світ живе, і їжі більше стало, і тепло регулюємо, да? Ну клас. Давайте спитаємо в наших дідусів про бабуського живі, як вони жили. Так ми досягли цього, але, типу, це треба зберегти, бо такі, як Путін і Кремль, це все хочуть знищити. 100%. А ми не повинні дати. Сьогодні на захисті світової демократії стоїть Україна, і світу в цьому повезло.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за ваші думки, за ваш час. І я думаю, що все ж таки черга потроху вибудовується на Росію. Я думаю, що нам потрібно просто подвійну конвертацію за кожний продаж кожного елементу цієї країни. І в принципі, я думаю, що нам буде від якоїсь частини і нормально, але дуже шкода за те, що л'ється наша кров українська, що наші бійці ризикують своїм життям. Багато людей помирають і травмовані. Але це тема нашої наступної розмови. Вже не маю часу продовжити. В будь-якому разі дякую вам за ваш час. Дякую вам. До зустрічі. До зустрічі. Микола Давидюк, політолог, доєднувався до нашого ефіру.